Традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті, про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України. Нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! То які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти? Доброго ранку, Ольго, героям слава. Загалом протягом минулого тижня відбулося 1158 бойових зіткнень. Російські окупанти зосереджували основні зусилля на Покровському, Курахівському, Лиманському та Куп'янському напрямках, де тривали важкі бої. На Харківському напрямку ворог здійснив 26 атак в районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ протягом минулого тижня. На Куп'янському напрямку російські окупанти проводили основні наступальні дії біля Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Новоселівки, Колісниківки, Стельмахівки, Андріївки, Берестового та Лозової. На цьому напрямку українські воїни відбили 132 атаки противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 145 атак противника у районах Дружелюбівки, Невського, Новосадового, Зарічного, Торського, Греківки, Григорівки та Діброви. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак в районах Білогорівки, Іванодар'ївки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 47 атак. Найбільш активним ворог був у районах Ступочок та Часового Яру. На Турецькому напрямку противник здійснив 88 штурмів позицій українських військ неподалік Щербинівки, Торецька, Деліївки та Неліпівки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 189 атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували в районах населених пунктів Мирноград, Лисівка, Новотроїцьке, Крутий Яр, Селідове, Промінь та Петрівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новоселівка, Новоселідівка, Гірник, Цукурине, Гостре, Георгіївка, Желанне Друге, Антонівка, Олександрівка та Костянтинівка, де російські окупанти протягом минулого тижня 229 разів намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили 49 атак у районах населених пунктів Богоявленка, Ясна Поляна та Золота Нива. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня 7 разів російські окупанти атакували позиції українських військ, в основному поблизу Кам'янського, Роботного і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 37 безуспішних атак на позиції українських підрозділів. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 29 ракетних ударів, задіявши 52 ракети. Також 533 авіаційних удари, зокрема скинувши 900 керованих авіаційних бомб, здійснили понад 30 тисяч обстрілів. 944 з них із реактивних систем залпового вогню. Ольго. Пане Андрію, поділіться результатами бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень. Ольга, Збройні сили України минулого тижня уразили 57 районів зосередження особового складу і озброєння противника. 7 пунктів управління, 10 засобів протиповітряної оборони, 8 ракетних та артилерійських систем, 1 засіб радіоелектронної боротьби та 2 інших важливих об'єкти ворога. Протягом минулого тижня загальні втрати ворога склали 8460 російських окупантів. Українські воїни знищили 52 російські танки, 197 бойових броньованих машин, 318 артилерійських систем, 15 реактивних систем залпового вогню, 8 засобів протиповітряної оборони, 413 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 578 автомобілів та 72 одиниці спеціальної техніки. Вставайте до лав Збройних сил України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію. Віримо у Сили оборони. Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, підсумував становище на фронті за тиждень.